Вже зовсім скоро ФОПи будуть подавати звітність за результатами 2023 року. У ролику обговоримо, як правильно підготуватися до подачі цього звіту. Як правильно обрахувати дохід від каси, рахунку, поштових операторів, особистих карток, еквайрингу та готівкових виплат. Як бачите, маємо багато чого обговорити, тому додивляйтесь до кінця, ділюся всім своїм багаторічним досвідом у цьому відео. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Звіти подаємо, починаючи з 1 січня 2024 року, але звітуємо ми за весь прибуток, отриманий протягом 2023 року, починаючи з 1 січня і аж до 31 грудня. На цьому слайді бачите детальний податковий календар для всіх ФОПів, коли треба подати звіт. ФОП на першій та другій групі подають звіт за свій дохід до 29 лютого. Так, це високосний рік. ФОП на третій групі подають звіт до 9 лютого 2024 року, ФОПи-загальники до 1 травня, ФОПи на четвертій групі за 23 рік звітують до 20 лютого 2024 року. Все це нагадаю звітність, що подається ФОПами за результатами роботи у 2023 році. Швидше, ніж 1 січня 2024 року, їх подати неможливо, навіть якщо вже до кінця року не будете отримувати дохід. Які форми звітів будемо подавати в цьому році? ФОПи-загальники подають звіт за формою F01-00213, що називається податкова декларація про майновий стан і доходи. ФОПи на першій та другій групі мають свою форму за номером F01-03406, що називається податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для першої та другої групи. А для ФОПів на третій групі є окремий документ, і це дуже важливий момент, він має окремий код F01-03308, але назву має таку ж саму, як і для ФОПів першої і другої групи. Деколи підприємці плутаються між формами для першої і другої групи та третьої групи, оскільки візуально вони однакові. Будьте акуратні, бо якщо подасте невірну форму, звітність прийметься, але не зарахується. Зовсім скоро ми також перейдемо і до обговорення нюансів у цих звітах, в тому числі у разі зміни груп під час року. Хочу ще нагадати один делікатний момент для тих, хто у 2023 році тільки зареєструвався на першу чи другу групу спрощеної системи оподаткування. Перший місяць з моменту реєстрації ви були на загальній системі, і лише з першого числа наступного місяця після реєстрації вам дали єдиний податок. Часто можна зустріти в мережі інтернет, що вам треба бігти та подавати ще один звіт як підприємцю загальносистемнику, навіть якщо були нульові доходи в цей період. Проте, давайте не будемо просто обговорювати з нічого, а звернемося до статті 49.2 Податкового кодексу, яка чітко говорить, що платник податків зобов'язаний подати звіт, в якому виникають об'єкти оподаткування, або коли є показники, які підлягають декларуванню. Нуль не є таким об'єктом оподаткування, і декларувати його сенсу немає. До речі, у своєму роз'ясненні податківці теж це підтверджують. Як наслідок, я не прихильник того, що треба бігти і подавати ще якийсь нульовий звіт, особливо, коли цього не вимагає законодавство. Отже, якщо в середині року отримали першу чи другу групу, подаємо тільки річний звіт як спрощенець. Як загальник будемо подавати звіт виключно в тому випадку, коли у вас був отриманий дохід у період перебування на загальній системі оподаткування, тобто заплатили вам якісь гроші за цей час. Давайте тепер занурюватися у сам звіт, який будуть подавати підприємці. І ви знаєте, я хочу закцентувати увагу на таке банальне поле, яке часто пропускають, рядок 10 звіту, де ми зазначаємо КВЕД. По-перше, якщо на нього нажати правою кнопкою мишки, можна додати колонку. Таких колонок можна зробити скільки завгодно, і я, звичайно, що рекомендую тут вказувати всі ваші КВЕДи, зробити достатню кількість колонок. Навіть якщо ви додали КВЕД в середині року, вказуємо його у річному звіті. По-друге, хочу поділитися лайфхаком. Якщо у вас дуже багато КВЕД, то в облікових даних платника податків ми їх всіх бачимо. Повністю виділяємо, копіюємо і у веденні звітності в нашому звіті вибираємо колонку КВЕД та нажимаємо «Вставити». Всі КВЕДи додадуться і не треба їх вписувати вручну. Також зверніть увагу, що треба видалити полосочку перед КВЕДом, бо якщо її залишити, теж виб'є помилку. Технічний момент. Якщо в середині року отримали дохід не по КВЕД, звичайно, це підстава позбавити вас єдиного податку. Ви, напевно, все це добре знаєте. Так от, якщо хочете хоч якось помилку згладити, додайте КВЕД до кінця року, відобразіть його у звітності, і, скоріш за все, цього буде більш ніж достатньо на реальній перевірці, щоб згладити вашу помилку.
Зараз ми продовжимо обговорювати нюанси заповнення звітності, але перед тим хочу нагадати, що традиційно, за результатами року, я проводжу марафон звітності для ФОПів. Марафон звітності – це триденний онлайн-курс, в межах якого ми разом з вами будемо подавати звіт як за результатами року, так і за найманих працівників, і, звичайно, що готуватися до змін у 2024 році. Я буду звертати увагу на найменші деталі, відповідати на всі ваші питання і будемо обговорювати всі типові проблеми. Забронювати місце можна в описі до відео, а якщо застосувати промокод «Марафон24» до 20 грудня, отримаєте знижку у розмірі 10%. Обов'язково мушу пригадати ситуацію, що цього року до 1 серпня діяла пільга, що дозволяла не платити єдиний податок на першій та другій групі ФОПам. Якщо ви цією пільгою користувалися, її треба правильно відобразити у звіті. Ми заповнюємо сплату єдиного податку поквартально для першої та другої групи. За умови, якщо користувалися пільгою весь період до серпня, то перший та другий квартал лишаємо порожніми. В третьому кварталі запишемо сплату єдиного податку за 2 місяці, тобто серпень та вересень, а в третьому кварталі маємо відобразити вже повну суму єдиного податку за всі 3 місяці, тобто жовтень, листопад, грудень. Нагадаю, якщо у вашому населеному пункті зменшено суму єдиного податку рішенням місцевої ради, ви рахуєте свій єдиний податок саме від зменшеної суми. Із ЄСВ, до речі, в нас майже та сама ситуація, тільки пільга по сплаті діє і надалі. І вона працювала весь 2023 рік, напевно, що буде працювати і у 2024 році. Норму закону теж можете бачити на екрані, діє на ФОПів-спрощенців, на ФОПів-загальників, на самозайнятих осіб і навіть на членів фермерського господарства. Так от, такі пільговики мають подати додаток по ЄСВ, але заповнити тільки ті місяці, за які платили це ЄСВ. Покажу вам 2 приклади. Перший приклад я заповнив ситуацію, коли ФОП зареєструвався в середині року, з 1 червня, і ні разу не платив ЄСВ, користувався пільгою. Бачимо, що в полі 8 період перебування я завжди вказую саме перше число місяця по останнє число місяця, навіть якщо ми реєструємося в середині місяця. Інший приклад, коли ФОП працював цілий рік, це я і відобразив в рядку 8 додатку номер 1 по ЄСВ і вирішив заплатити ЄСВ, наприклад, за червень та грудень. Всі решта місяці не платив і не відображаю. В своїх ситуаціях ви теж дивитесь, які місяці платили, які ні, і їх відображаєте в рядках додатку по ЄСВ. Але нагадаю, якщо не платите ЄСВ, пенсійний та трудовий стаж не рахується. Давайте нарешті перейдемо до того найцікавішого, а як же ж підрахувати суму доходу, враховуючи касу, поштових операторів, банків, комісію і так далі. Але перед тим хочу з вами поділитися, а як же ж можна примножити зароблений підприємцем капітал завдяки банківському депозиту «Вдячний» від ПУМП. ПУМП – це банк, що посідає перше місце за приростом строкових депозитів фізичних осіб в усіх валютах за перше півріччя 2023 року. 86% клієнтів повторно розміщують свої депозити в ПУМП, та щоб подякувати своїм клієнтам за таку високу довіру, банк створив депозит «Вдячний». Цей депозит вигідний та доступний для всіх. Ви можете розмістити свої кошти під високу ставку до 15% річних в гривні. При цьому мінімальна сума вкладу становить всього 500 гривень. Ви маєте можливість обрати строк вкладу на 1, 3, 6 або 12 місяців, враховуючи ваші потреби та фінансові цілі. Відкрити депозит максимально просто. Завантажуйте застосунок ПУМП онлайн, реєструйтесь та відкривайте депозит. Більше інформації про цей депозит, а також відкрити його, можна за лінком в описі до відео. Депозит можна відкрити до 29 грудня та обрати додаткову 4-ту категорію кешбеку. ПУМП – надійний банк, який виплатив понад 6 мільярдів гривень, а також є учасником фонду гарантування вкладів. Тепер про найбільш цікаве, а як же ж рахувати дохід у звітності? Джерел доходів підприємців може бути дуже багато. Прямі надходження на рахунок, оплати, проведені через касовий апарат, доходи від поштових операторів, доходи із еквайрингів, хтось взагалі отримує ще досі чомусь платежі на особисту картку, а також ще є готівка, отримана до 1 жовтня без фіскалізації. Зразу мусимо з вами відкинути доходи, отримані на особисту картку, адже вони не можуть оподатковуватися у статусі фізичної особи-підприємця. Про них або тихенько нікому не кажемо, або ж декларуємо в річній декларації по ставці 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Цей рік насправді є останнім роком, коли ФОПи зможуть маніпулювати зі своїм доходом. Я маю на увазі пільгу у фіскалізації, яка діяла до 1 жовтня і дозволяла отримувати кошти готівкою, не прибуваючи її через касу, або просто віднести в облік доходів, і це не буде порушенням. Наступні роки таких маніпуляцій зробити більше не вийде, адже все буде строго фіксувати.
рахується, касовим апаратом та випискою з банку. Тепер давайте обговоримо формулу обрахунку доходу в річній звітності. Якщо у вас платежі тільки на рахунок IBAN, ми їх плюсуємо, враховуючи дату надходження на рахунок. При цьому, якщо це ще оплата в іноземній валюті, беремо курс Нацбанку на момент отримання цього платежу. Причому неважливо, коли ви реально продасте валюту. Досить важка ситуація з обрахунком доходу виходить, коли платежі не просто заходять на рахунок, а ви їх фіскалізуєте. Наприклад, через те, що це Нова пошта чи еквайринг типу LickPay або просто посттермінал для оплати картою. Якщо чек створюєте 31 грудня, а платіж зайде фізично на рахунок 1 січня, що робимо? За підсумком Z-звітів у 2023 році у нас може бути більший дохід, аніж реально надійшло на рахунок. В цьому випадку для єдинників є стаття 292.6 Податкового кодексу, яка насправді лише частково відповідає на це питання та каже, що датою отримання доходу платника єдиного податку є дата надходження коштів платнику єдиного податку у грошовій формі. Тобто, фактично, дата зарахування грошей, в даному випадку, на рахунок, а не по фіскальному чеку. Ми маємо два основні кейси. Якщо ми просто порахуємо по касі підсумок Z-звітів, і це подамо в звіт, ми догодимо податковій, оскільки Z-звіти та річна звітність буде мати однакову суму. Якщо ж ми задекларуємо у звіті менший дохід, той, який по банківській виписці, бо гроші ще до нас не зайшли, вийде ситуація, коли виникає розбіжність, коли у Z-звітах разом по всіх чеках більший дохід, ніж у звіті. А це може спровокувати лист від податкової з проханням пояснити ситуацію, чому ми задекларували саме так. Також хочу ще одну проблемну ситуацію із комісіями при обрахунку річного доходу нагадати. Якщо у вас дохід зараховує платіжна система, банк, яка бере комісію, ви враховуєте повну вартість товару і не віднімаєте вартість комісії. На слайді вам показую два різні випадки, коли отримується комісія платіжною системою. Під першим номером бачите, що зарахувалася сума на рахунок реально 955 гривень 50 копійок, але в призначенні платежів сервіс вказав, який зараховує нам дохід, отриману комісію. Ми рахуємо склад доходу саме повну суму, враховуючи комісію 976 гривень. Під другим номером бачите, що це теж еквайрингове зарахування, але не зрозуміло, яка комісія. Це можна перевірити тільки у виписці фінансової установи і саме по ній рахувати дохід. Чим специфічний цей рік, багато підприємців перейшли з 2% єдиного податку, оскільки його скасували для традиційних груп, і це треба правильно задекларувати. Нагадаю, що дохід, який був на 2% єдиного податку, ми не включаємо у декларацію єдинника, а ліміт, що залишився на класичній групі єдинника, залишається пропорційним до кількості місяців, після яких ви перейшли на 2%. Наприклад, якщо ви перейшли з 2% єдиного податку з серпня місяця, то у вас діє формула 5/12, тобто залишається тільки ліміт пропорційний до 5 календарних місяців до кінця року. Також нагадаю, якщо у вас, як у єдинника, є у банківській виписці платежі з призначенням платежу поповнення особистих коштів, це теж податківці наполягають, щоб ви включали в свій дохід. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, яке бачите тут на екрані. Побачимось в наступному ролику, впевнений, він буде вам корисним.